Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з останніми новинами. В студії Юлія Вітряк. Починаємо з таких тем. Нічна гонитва. За ним поліція, куча всяких служб і стрільба була. Цієї ночі копи зупиняли порушника із застосуванням табельної зброї. Електронний документ. Я взагалі була шокована, що я оказалась в числі перших. Перші пільговики сьогодні отримали картки Криворіжця. Табори не відкриють. Ви ж представляєте, яка потрібна підготовка, щоб відкрити лагер? Відомчі оздоровниці криворізьких підприємств не прийматимуть дітей цього літа. За минулу добу у Кривому Розі підтвердили 6 нових випадків захворювання на коронавірус. Позитивний результат отримали контактні особи. Всі 6 знаходяться на амбулаторному лікуванні. Загальна кількість криворіжців з діагнозом COVID-19 збільшилася до 56. Ще 4 пацієнти інфекційки – це мешканці Криворізького району. 7 хворих у важкому стані. За час пандемії побороли вірус 253 криворіжці. Ще 105 очікують результатів ПЛР-тестування. Як у голівудському бойовику. Гонитва за авто, нічними вулицями, стрілянина і затримання. Опівночі патрульні переслідували москвич, за кермом якого був 19-річний хлопець. Подробиці знають наші кореспонденти. Якийсь молодик їхав на цьому, на москвичі, за ним поліція, тут куча всяких служб і стрільба була. Працівники цієї школи подробиці вчорашньої пригоди дізналися сьогодні з новин. У дворі навчального закладу ніщо не нагадує про те, що саме тут була розіграна остання сцена бойовика з гонитвою, що стартувала через вулиці Едуарда Фукса. У цьому районі на світлофорі москвич врізався в патрульну машину, після чого почав тікати. Та це не початок історії. Пригоди 19-річного втікача за кермом розпочалися трохи раніше, в районі Ювілейної. Патрульні зупинили вказаний транспортний засіб «Москвич» за порушення правил дорожнього руху. Водій не пред'являв для перевірки посвідчення водія відповідної категорії, за що на нього винесли адміністративні матеріали. Інспектори відсторонили чоловіка від керування та попередили, що він не має права надалі рухатися і може передати кермо іншому водієві. Та хлопець проігнорував вимогу копів. Опівночі правоохоронці переслідували порушника центральними вулицями міста. Поліцейські почали наздоганяти втікача та неодноразово подавали йому сигнал про зупинку, однак водій не реагував. Під час руху керманич москвича неодноразово порушував ПДР, а саме здійснював проїзд перехрест на заборонений сигнал світлофора, а потім, намагаючись уникнути переслідування поліцейських, виїхав на зустрічну смугу. Кульмінації сюжет набув на вулиці Десантній. Правоохоронці відкрили вогонь по шинам москвича. Та все ж таки це не зупинило транспортний засіб. Врешті 26 пострілів зробили свою справу. Втікач зупинився біля школи на Зарічному. 121 школа, електрозаводська. Тут закінчилося переслідування. Проте молодик встиг вчинити і тут незаконні дії. Хапав інспекторів за одяг та вдарив одного патрульного. Дебошира відправили до Покровського відділення поліції. Слідчими внесені відомості до ЄРДР за частиною 2 статті 342. Це опір представникові влади під час виконання його службових обов'язків. Санкція цієї статті передбачає до 2 років позбавлення волі. Олександр Карамушка, Владислав Талалай. Цей день. Картки криворіжця в масове використання. У місті продовжується видача нових електронних документів. Впродовж найближчих місяців городяни отримують 67 тисяч карток. Про їх переваги – сюжет Олега Ендріксона. 54 тисячі городян вже з картками криворіжця. Видача таких документів у місті стартувала на початку року. Першими були учні шкіл, у їх числі й онуки пані Лариси. Вони вже в школі отримали ці карточки і використовувалися успішно. Слідом за онуками картку криворіжця сьогодні отримала і Лариса Іванівна. Вона перша в місті представниця пільгових категорій, які вручили багатофункціональне сучасне посвідчення. Це дуже приємно. Я взагалі була шокована, що я оказалась в числі перших. Видача карток криворіжця для пільговиків стартувала сьогодні в усіх районах міста. Першим отримати їх пощастило інгульчанам, у їх числі пані Марія. Жінка зізнається, новинку дуже чекала. Це як лице моєго міста.
Раніше я в других городах много була. Я возила з собою кружку, де було напечатано Кривий Рог. А зараз я з гордістю ношу цю карточку. Так що буду показувати, що я житель Кривого Рога. Активна розробка проєкту «Картка Криворіжця» стартувала минулий річ. Її перевагами в муніципальному транспорті вже встигли скористатися десятки тисяч учнів. На черзі – розширення кола власників документу та спектру надаваних послуг, зазначив мер міста. Будемо підключати програму «Ліки», котрі будуть пільговикам видаватися через ці картки. Безумовно, розробляємо і будемо працювати по нашим закладам торгівлі. Всі послуги, котрі місто надає мешканцям нашого міста, будуть з часом впроваджуватися. Впродовж найближчих місяців мультифункціональний документ отримують 67 тисяч представників пільгових категорій. Олег Гендриксон, Володимир Нестор. Цей день. Отримав ушкодження під час робіт під землею. Сьогодні вранці на шахті Терніська травмувався 36-річний майстер дільниці. Нещасний випадок стався майже на 1,5-кілометровій глибині. Постраждалого оперативно підняли на поверхню та передали медикам. Зараз його життю нічого не загрожує. Підтверджено перелом, хворому надана вся необхідна допомога, планується оперативне втручання. На даний час стан хворого ближче до середнього ступеня тяжкості. Система безпечності харчової продукції ХАСП покликана зробити харчування дітей максимально безпечним. З 1 вересня вона запрацює в усіх закладах освіти Кривого Рогу. Дитсадок номер 101 на фінішній прямій впровадження цієї системи. Як саме ХАСП забезпечує якість харчування, дізнавалася наша знімальна група. До цього садочка ходить більше 1,5 дітей, і кожен з батьків прагне впевнитися в безпечності харчування у закладі. Нова система, кажуть спеціалісти, усі ризики, пов'язані з якістю харчових продуктів, зведе на нівець. Головним завданням системи ХАСП є аналіз небезпек і проведення постійного поетапного контролю за усіма етапами приготування страв і продуктів харчування, починаючи від приймання продуктів до комори закладу і до моменту видачі готових страв. Це дуже важливий інструмент для контролю за безпекою харчування. Загалом система дозволить оптимізувати усі поетапні процеси виробництва продукції. Однак для впровадження даної системи є й свої вимоги. Це стан приміщень харчоблоку, обладнання та його технічне обслуговування. Харчоблок 101-го дитсадка усім вимогам відповідає. В 2019 році у нас було проведено поточний ремонт харчоблоку. Також було реалізовано проєкт конкурсу «Громадський бюджет». Було установлено електромясорубку, електросковорідку, перетірочну машинку, овочерізку, а також замінені всі меблі на нейіржавіючі. Також за рахунок бюджетних коштів в цьому році ми придбали інклюзивну плиту та відповідний посуд. Важлива і відповідна підготовка персоналу навчального закладу та розробка проєктної документації. Перш за все, ми на базі нашого дитячого закладу створили робочу групу. Робоча група пройшла навчання, розробила блок-схеми, програми передумови, план ХАСПу і, відповідно, провела аналіз небезпечних чинників, які впливають на харчування, на продукти харчування дітей. Також визначили точки контролю. Відповідно, розробили карточки контролю, встановили граничні значення. Систему якісного харчування в навчальних закладах вдало реалізують у Європі та інших країнах світу. З 1 вересня ця система буде діяти і в усіх навчальних закладах Кривого Рогу. Євген Клусовський, Олег Каплій. Цей день. Вода забрала ще одне дитяче життя. Учора неподалік Кривого Рогу у селі Вишневе Софіївського району втопився 7-річний хлопчик. На відстані 3 метрів від берега було знайдено тіло хлопчика 2013 року народження. Його доправлено до берега та направлено для проведення судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. Дитина мешкала в місті Дніпро.
З 1 серпня в Україні дозволена робота дитячих оздоровчих таборів на територіях із зеленим та жовтим рівнями епідемічної небезпеки. Про таке повідомило сьогодні Міністерство охорони здоров'я. Однак, за інформацією міському профспілки гірників та металургів, відомчі табори криворізьких підприємств сезон відпочинку цього літа не відкриватимуть. Єдиним винятком став КЗРК. В оздоровниці комбінату шахтарі відпочивають сім'ями. Открывать лагеря никто не будет. Ни Мединвест, ни Арселор, ни подземный Кривбас открывать. Ну, их смысла нет открывать. Вы же представляете, какая нужна подготовка, чтобы открыть лагерь? Это же колоссальная нужна подготовка. Это завоз продуктов, заключение договоров. Ну, во-первых, персонал набрать. Это же все не так просто. Ну, кто этим будет сейчас заниматься и когда это заниматься? Это минимум месяц. Ну, а дальше школа. Какие лагеря? Никто не будет уже открывать. Криворізові з грудком. Він сьогодні оздоровлює дітей на берегах Азовського моря в Бердянську. Бо там на базі відпочинку оздоровчого табору просто сімейний відпочинок. Їдуть батьки, їдуть з дітьми. Ну і десь кожним заїздом, десь близько десь 40 дітей відпочиває там. До школи тільки з медичною довідкою. Такою є вимога Міносвіти. А відтак батьки та діти вже йдуть до амбулаторій, аби не відкладати до останнього проходження медогляду. Яких фахівців мають відвідати школярі, ми дізнавалися сьогодні у 5-му центрі медико-санітарної допомоги. Перш ніж у вересні сісти за шкільні парти, діти мають пройти профілактичний медогляд. Кожна вікова категорія має свій список вимог, наголошують сімейні лікарі. Діти в шестирічному віці проходять обов'язкові щеплення згідно віку, проводиться антропометрія визначення гостроти зору та відвідують вузьких спеціалістів. Також профілактичний огляд проводиться в 11-річному віці. Всі інші діти після огляду сімейного лікаря та перевірки щеплень допускаються після проведення проберухи до школи. На чільному місці – дотримання календаря щеплень. Адже невакциновані діти не можуть відвідувати школи та дитячі садки. Щеплення проводиться обов'язково, згідно календаря та діючої нормативної бази. Шестирічки в нас отримують після туберкулінної діагностики ревакцинацію проти кору, паротиту та краснухи, а також коклюшу, дифтерію столбняка та поліомієліту. Батьки здебільшого свідомо ставляться до вакцинації за обов'язковим календарем. Щеплення, що у нас за віком робляться, БЦЖ, МАНТУ і інші, ті, що планові, ми робимо, і я дуже позитивно до них відношуся. Але ті щеплення, які від віртуальних, скажімо так, хвороб, грипів і іншого, то ні. Я здоров'ям дитини не буду ризикувати. Тому, як мама, рекомендую за віком щеплення робити, якщо немає ніяких протипоказань. Тим часом лікарі наголошують, аби батьки були спокійними за здоров'я дитини, профілактичний візит до лікаря має бути регулярним. Юлія Вітряк, Микола Замковий, «Цей день». Дитина під колесами. Учора на проспекті 200-річчя Кривого Рогу поряд із зупинкою ювілейна «Лано» збив дитину. Дівчинка зазнала травм. До поліції надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду на території Саксанського району. Попередньо було встановлено, що водій автомобіля допустив наїзд на пішохода, а саме дівчину 13-річного віку, в результаті чого остання отримала тілесні ушкодження попередньо у вигляді забоїв та була доставлена до лікарні. Наразі вказаний факт зареєстровано. На сьогоднішній день состояние ребенка стабильное и с диагнозом сотрясения головного мозга, множественные ссадины. Перелом правой большеберцовой кости без смещения лечится в отделении. Прогноз по данной травме благоприятный. Як повідомляє патрульна поліція Кривого Рогу, на автошляхах нашого міста з початку року сталося 28 ДТП за участю дітей. Унаслідок автопригод 29 були травмовані. Моторошна знахідка у парку. Сьогодні вранці на житломасиві південного комбінату перехожі натрапили на тіло людини. Правоохоронці, що прибули за викликом, ознак насильницької смерті у 20-річного чоловіка не виявили. Наразі проводиться судово-медична експертиза, що допоможе встановити причину смерті хлопця.
Двох жінок близько 90 років кожній врятували на пожежах у різних районах міста. Учора в Довгинцівському районі зайнявся приватний будинок. Інша пригода сталася сьогодні вночі у Центрально-міському районі. У власній квартирі бабуся ледь не задихнулась через власну необачність. Горіли учора і машини. Одна з пригод сталася у Металургійному районі. На вулиці Нікопольське шосе ущент згорів трактор. Під час пожежі у транспортному засобі нікого не було. Ще одне займання сталося в Тернівському районі на вулиці Сергія Колашевського. Автомобіль БМВ спалахнув прямо на ходу. Водій самостійно залишив автівку, обійшлося без травм. Вогонь миттєво знищив лобове скло, колесо та моторний відсік. Саме там, як встановили рятувальники, спалахнув вогонь. Причиною займання стало коротке замикання. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Професія – будівельник. Без будівельників ми не представляємо своєї житті. Сьогодні у мерії урочисто вітали зі святом представників будівельної галузі. На музичних хвилях. Буває такий класичний американський гангстерський реп. От така от музика ближче до душі. Музика в дорозі. Більше користі для пасажира чи шкоди для водія? Цієї неділі в Україні відзначатимуть День будівельника. Професійному свято працівників будівництва і промисловості будматеріалів вже майже 65 років. Дотримуються традиції святкування і в Кривому Розі. Сьогодні з нагоди Дня будівельника у мерії влаштували урочистий прийом. На сьогодні у сфері будівництва Кривого Рогу працюють майже 40 великих організацій, не враховуючи фізичних осіб-підприємців, котрі задіяні в галузі. З розвитком нових технологій робота будівельників стає більш ефективною, утім все одно залишається одним з найбільш трудомістких занять. Сьогодні при тих об'ємах будівництва, звісно, йде і соціальне, і промислове будівництво, ми більше переходимо на капітальні ремонти, на ремонтні роботи. Але у нас і в промисловості, і в соціальній сфері, і в житлі дуже багато робіт. І без будівельників ми не представляємо своєї житті. Вітаючи будівельників з прийдешнім святом, мер міста наголосив, професіоналізм фахівців – це запорука високої якості робіт, а відтак безпечності будматеріалів і споруд. Ірада Дорофеєва – молодий спеціаліст. Присвятивши 10 років життя улюбленій справі, до кожного об'єкту ставиться відповідально. Я сприймаю і віддаюсь кожній стройці як найвідповідальніший в своїй професії. Як маленький, важливий від ремонту садиків і школ до глобальних, таких як ремонт стадіону металургії, лікарні, амбулаторії і прочого. Сьогодні місто є замовником 20 будівельних об'єктів, стільки ж на етапі проєктування. Загалом цей рік для Кривого Рогу знаковий, кажуть у міському управлінні капітального будівництва. Ми плануємо ввести в цьому році в експлуатацію около 9 об'єктів нашого міста. Це амбулаторії, це мост пішохідний і такі ж знакові міські об'єкти. Також ми плануємо в цьому році приступити к реконструкцію, к новому будівництву таких великих міських об'єктів. Це як нова дорога, це як у нас буде приходящий об'єкт, капітальний ремонт здання лікарні інфекційної на Дзержинці і також інші об'єкти. З нагоди професійного свята міські нагороди вручили 15 криворіжцям. Від галузевої профспілки нагородили 25 будівельників. Іван Проводов, Іван Баранов. Цей день. На проспекті Південний зараз відновлюють візитівку житлового масиву. Ремонтують балюстради на будинках. Коли завершаться роботи і хто виконує ремонт – про це в нашому сюжеті. 60+. Такий солідний вік мають ці ажурні балюстради на верхівках будівель. За 10 років з часу останнього косметичного ремонту огорожі набули занедбаного стану. Повернути красу декоративним елементам взялися працівники Південного ГЗК. Сьогодні завдяки тісній співпраці міста і Південного комбінату ми маємо надію, що
історичний вигляд цих будинків і мрія наших ветеранів праці, які бажали, щоб ми зберегли ці фасади, зберегли балюстради, які є візитівкою не тільки нашого району, а й міста. Тому і ми маємо впевненість, що ми в цьому році ці роботи виконаємо і наш південний житловий масив буде мати привичний вигляд. Фахівці провели комплексне обстеження споруди, аби врахувати усі аспекти при виконанні ремонтних робіт. Тут буде використовуватися бетонні ті ж балясини, перила, тільки бетон буде упрочнений полімерними матеріалами, відповідно, він більш морозостійкий, більш довговічний, ну і більше срок експлуатації буде у нього. Південний комбінат опікується багатьма спорудами на житломасиві. І таке соцпартнерство на користь району і місту. Проделана за останні 10 років огромна робота по благоустройству парку Савіцького, дворца культури, спорткомплексу, пляжа. А в настоящее время – больницы 11-й. Поэтому в течение 5 лет мы практически ее полностью реконструировали. Запланировано проведение работ 26 домов, а именно ремонт фасадов и придомовых территорий. А капітальний ремонт балюстрад планують завершити до кінця вересня. Юлія Вітряк, Микола Замковий. Цей день. Музика за кермом – друг чи ворог? Її енергетикою щодня заряджаємося на прогулянці під час тренування в дорозі. Як впливають автотреки на водіїв і пасажирів? Про користь та шкоду музичного супроводу в транспорті – у наступному сюжеті. Більшість свого робочого часу я проводжу у дорозі, тому мій головний мотиватор продуктивного дня – автотреки улюблених виконавців, якими я насолоджуюсь, поки їду на зйомку. Музика з вітерцем – користь для пасажира чи шкода для водія? Британські експерти з авторитетного автомобільного видання однозначної відповіді на це питання не дають. Але обережно радять, кермувати автом краще під музику Баха. Мовляв, його варіація Голдберга допомагає їхати спокійно та акуратно. А от важкі композиції, як от пісні «Сліпнот», ледь не найгірший варіант. Під таку музику є ризик отримати проблеми з плавним прискоренням і своєчасним гальмуванням. А як щодо радіо? У Кривому Розі чимало водіїв та пасажирів під час поїздки віддають перевагу улюбленій FM-хвилі. У нас звучит и Злата Огневич, очень популярна особенно, может быть, в силу того, что она и проживала какое-то время в Кривом Роге у бабушки. Тот же «Монатик», те же «Время и стекло», «Антитела» снова песня «Кино», у Потапа новая песня «Чика Бомбони». А это то, что вот популярно для ТикТока, тоже звучит, конечно, и на радиостанциях. І водії, і пасажири загалом не проти музики. Проте дехто вважає, пісні в дорозі можуть відволікати увагу водія, а швидкий ритм провокувати до агресивної їзди. В маршрутках, я думаю, ні, вона відволікає водителей, помимо того, що вони ще на ходу розчитується, гроші бере, і ще музику, то він буде їхати де-то не туди, куди треба. Я думаю, що якась така, може, нейтральна, яка піднімає настрій, то може бути. Чому ні? Часто негатив з приводу музики у дорозі висловлюють користувачі соціальних мереж. Під час руху ви повинні слухати дорогу і своє авто. Більше за все дратує радіо в маршрутках. Гірше цих огидних звуків тільки шум, який звучить з колонок малоліток. Але і у автотреків є цілком явні переваги, резюмують експерти. Хочеться слухати щось для настроєння, щось, що не дасть уснути водителю обов'язково. Какого-то драйва все-таки немножко. Не для того, чтобы, конечно, там скорость набирали и мчались вперед. Просто чтобы и не засыпать при этом, и классно себя чувствовать в дороге. Музика в авто по-справжньому магічна річ, стверджують водії-меломани. Особливо, коли закінчуються сили сидіти за кермом. Тому в кожного водія зі стажем є той самий душевний плейлист, який чекає свого часу, щоб зазвучати наповну. Буває такий класичний американський гангстерський реп. От така от музика ближче до душі. Кіно також. В основному я люблю старенькою такою послухати. Вот это вот що грають, Боніем. Такого плану. А не відволікає від дороги? Ні. Музика має бути музика, фон має бути в машині.
Аби від музики була користь, а не шкода, знавці радять чергувати різні музичні стилі. І, безумовно, слідкувати за дорогою. Ця наполеглива рекомендація стосується як водіїв, так і пішоходів, а надто любителів музики в навушниках. Полк патрульної поліції Кривого Рогу закликає пішоходів бути уважними на дорозі та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Лише за останній місяць у Кривому Розі сталося 9 ДТП за участю пішоходів, з яких усі 9 постраждали. Переходьте проїзну частину у встановлених місцях, навчайте своїх дітей переходити дорогу правильно та пам'ятайте, що життя цінніше, а скорочений шлях, який ви обираєте, може стати останнім. Юлія Вітряк, Іван Баранов. Цей день. І на сам кінець про спорт. Стала відома дата наступного поєдинку криворізького профібоксера Євгена Хитрова. 29 серпня український лев після 9-місячної перерви вийде в ринг американського міста Білоксі. Нашому середньоваговикові протистоятиме місцевий боксер Вон Олександер. У дробку американця 15 перемог, 9 з яких нокаутом, а також 4 поразки. Євген Хитров на професійному рингу здобув 20 перемог, 17 дострокових. Двічі рефері фіксували перемоги його суперників. На цьому все на сьогодні. З вами була Юлія Вітряк. Бережіть себе і тих, кого любите.